У Рівному мешканець багатоповерхівки зберігав у своїй квартирі зброю. Поліцейські провели санкціонований обшук у помешканні 34-річного чоловіка та знайшли там два пістолети і гранату. Навіщо йому ці небезпечні предмети, зловмисник так і не зізнався. Відповідно до ухвали Рівненського міського суду у рамках кримінального провадження, розпочатого за фактом незаконного поводження зі зброями, бойовими припасами та вибуховими речовинами Кримінального кодексу України, працівники карного розшуку Рівненського міського відділу поліції провели обшук у квартирі на вулиці Макарова у Рівному. Там поліцейські виявили одну гранату F1 та два пістолети, які чоловік зберігав у металевому сейфі. Сам підозрюваний пояснив правоохоронцям, що знайшов цю зброю, відтоді зберігав її у себе. Усе вилучено, відправлено на експертизу. Досудове розслідування у цьому кримінальному провадженні триває.